вітаю тих глядачів «Файної ранку», які щойно до нас приєдналися. В ефірі новини і студії працюю я, Світлана Шумна. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. В перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 9 немовлят, з них 5 хлопчиків, 4 дівчинки. Про це нам повідомила Іванюк Оксана, медсестра відділення новонароджених. А у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, народилося 8 дітей, 4 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це повідомила лікар-статист приймального відділення Колос Людмила. За словами медиків, всі дітлахи здорові. За добу у Тернополі 147 викликів швидкої, за 12 останніх годин – 63, по області – 419 викликів. Найчастіше скаржилися батьки дітей, у яких висока температура, рвота, вірусні інфекції. Дорослих турбує аритмія. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. З 9 до 13 години світло вимкнуть за адресами. Вулиця Макаренка – 5, 7, 8, 12, вулиця Лучаківського – 1А, 3А, 3, вулиця Громницького – 9, вулиця Коперника – 7, 11, 17, 18 і вулиця Руська – 41, 43. Завтра – Міжнародний день фотографа. І до цього свята в арт-галереї «Бункер Муз» організовують фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Теми назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів-учасників відкриють того ж дня о 20-й годині. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалося подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. Також завтра, у День християнського свята верховних апостолів Петра і Павла та відзначення Дня міста Чорткова, на подвір'ї Катедрального собору у Чорткові планують встановити національний рекорд України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Відтак, ті, хто має ім'я Петро, Павло, Павліна і Павлина, запрошують взяти участь цих людей у конкурсі. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. І до новин спорту. Відбулася зміна останнього суперника футбольного клубу «Нива» Тернопіль. Запланований на 12 липня поєдинок проти ФК «Калуш» не відбудеться. Натомість цього ж дня «Нива» зіграє проти ще одного суперника по другій лізі народного клубу «Верес». Матч відбудеться у селі Білокриниця, що в Кременецькому районі. Початок гри о 12-й. Про це повідомив прес-секретар «Ниви» Андрій Тихий. І тривають змагання на навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому. Змагання триватимуть до 12 липня. Це всеукраїнське змагання з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України. Учасники змагаються в крос-спринті зі стрільбою, дуельній стрільбі та гонці. Перший день змагань бачила Богдана Сарабун. На перший день змагань приїхав 81 учасник з Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областей. Дівчата та хлопці змагаються у дуельній стрільбі. Правила доволі прості. Треба розбити всі 5 мішеней. Хто перший, той і виграв. По-перше, буде полуфінал. В фінал виходять 4 спортсмена. І побачите, хто перший. Закрив всі 5 мішеней, то ти виграв. 50 метрів, діаметр мішені 125 міліметрів. Перед початком змагань усі учасники пристрілюються, аби перевірити справність і точність гвинтівок. Перші 6 учасниць виходять на позиції.
Слідом за ними стартують юнаки. Та стрільнув один рубеж, та вроді нормально. Ну, зараз я стрільнув один, перший рубеж. Зараз ще має бути фінал, то ще подивимось. За моєю спиною відбувається фінал між п'ятьма дівчатами у дуельній стрільбі 2001-2002 років народження. Судді підраховують час учасників, кількість промахів і визначають переможців дуельної стрільби. Дівчатка 2001-2002 року народження. Виграла Мельничук Діана Львів, друге місце Меркушина Олександра Тернопіль і третє місце Медоєва Олександра Тернопіль. Дівчата 2003-2004 року народження. Перше місце виборола Булик Мар'яна Тернопіль, друге і третє місце виборола спортсменки зі Львова. Климак Оксана, Шевчук Вероніка. Ну і юнаки 2001-2002 року народження. Перше місце виборов Крикунчук Юрій Тернопіль, друге місце Драбик Давид Тернопіль і третє місце Гелиш Андрій, представник Львова. Юнаки 2003-2004 року народження. Перше і друге місце вибороли спортсмени із Тернополя, Манзин Віталій і Фецак Назар. І третє місце за Якимівим Олегом із Львова. Ну, я перше стріляла погано. Переживала дуже, руки тряслися, а потім в мене все було добре. Я ще не думала, що я попаду в фінал, але впала і друге місце. Задоволений, добре вистрілявся. А які результати там час? Час 21:12 і 1. Спочатку, звичайно, могло бути і краще, але так, я задоволена. Відстрілялася другу стрільбу на нуль і перше місце зайняла. Я дуже задоволена своїми результатами. 2:0. Мені здається, це хороший результат. Задоволена. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. І на завершення випуску – прогноз погоди. Сьогодні по області в Тернополі мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози, подекуди град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня нині 23-28 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софіїнська. Вам файного продовження, файного ранку. Побачимося о 8:30.